Наймолодшому з них ще немає 20, а найстарше вже пенсійного віку. Втім, на поблажливе ставлення інструкторів годі й розраховувати. Студент Олександр Лоєцький трохи тремтить, чи то від холоду, чи від невпевненості. Вправи, що наближені до бойових, він виконує вперше. Трішки страшнувато, але потрібно це знати, щоб, якщо що, постаратися захистити своїх рідних, своє місто, свою країну. Жінки не тільки вивчали, як надавати першу медичну допомогу, а й на рівні з чоловіками стріляли з бойової зброї. Але ми вирішили, що ми сьогодні потратимо час для того, щоб ознайомитись з цим майбутнім адреналін, який ми сьогодні от будемо на протязі всього дня відчувати. Якщо для одних усе було у дивовижу, то інші згадували навички, здобуті ще під час служби в армії. Кожен повинен вдосконалити свої військові навички. І саме основне, якщо ти можеш захистити себе, свою родину, своє робоче місце, то всі разом ми можемо захистити нашу державу. Військовослужбовці кажуть, що раніше цивільні стріляли на полігоні здебільшого заради розваги. Тепер усе набагато серйозніше. Всі дуже, я бачу, зацікавлені, запитують запитання. Кожен хоче попробувати виконати якусь вправу, кинути гранату і так далі. Ну, видно, що люди приїхали, ну, так сказати, небайдужі. Зараз світ йде вперед, і тактика, і стрілкове оружие, і всі остальні нюанси не рухаються вперед. Тому для того, щоб було все максимально ефективно, треба людей готувати до цього постійно. Незабаром на Новоград-Волинському полігоні військовий вишкіл опановуватиме нова група житомирян. Навчання безкоштовне. Номер телефону організаторів ми маємо у редакції.